В цю суботу об 11 годині ранку в парку імені Чекмана буде відбуватися захід «Біжимо разом». В заході будуть брати участь патрульні поліцейські, а також інші силові структури міста Хмельницького. Також в даному заході можуть взяти участь інші жителі та громадяни нашого міста, які за активний та здоровий спосіб життя. Ми будемо в рамках даного проекту бігти 1 кілометр. Після того, як ми пробіжимо його всі разом, будемо розташовані по локаціях. Кожен зможе себе спробувати в різних силових видах спорту. Також буде розділена локація окремо для діток.